Іван та Оксана Саєнко з Кривого Рогу. Разом подружжя 14 років та виховують двох дітей. Приїхали такі замкнені, такі неусміхнені, а ви бачите, зараз сіяємо як веселка, як ті гори, паланини, сонце сяє, ми сяємо. Спілкування з іншими родинами, дивишся, які в них проблеми, які в нас проблеми. Так от друг другу допомагаємо їх вирішувати. Тих людей, які тебе не розуміють, вони тобі не допоможуть, тому що вони не знають, звідки лікувати і починати лікувати тебе. А спочатку треба лікувати душу. Оксана Саєнко каже, що психологічна програма допомогла зміцнити стосунки з чоловіком. Тут наскільки все так складено, так організовано для таких сімей, як потрібно, психологи працюють і всі, хто тут працює, також доповнюють цю атмосферу. І тому, ну, мені здається, що у дітях саме найбільше видно, які вони стали більш відкриті, більш усміхнені. Заїзд триває 2 тижні. Психолог Леся Інжиєвська говорить, що найчастіше працює з родинами у групах. Як для мене є такий момент в тому, щоб відкрити цих родин, щоб надати їм більшу підтримки і зрозуміти їм, можливо, відновити, усвідомити, що насправді вони є унікальні, і їхній досвід також є унікальний в їхній родині, незважаючи на те, скільки вони років разом живуть. Бо в кожної є щось своє таке чарівне, знаєте, яке надихає інших родин і, можливо, усвідомлення тих чи інших моментів, які є. В цій такій груповій динаміці, насправді, це дуже сильно є. Люди відкриваються. Авторська психологічна програма була розроблена для родин з досвідом війни і започаткована у 2015 році Олею Чуйко. Вона розповідає, що учасники реабілітації після пережитого бойового досвіду тут вчаться заново знайомитися один з одним. Сім'ї хлопців, які пережили незнаний до того часу військовий досвід, непростий. Вони не знають, що з ним робити. Відмовлятися, відрікатися від цього досвіду, ображатися, злитися на нього, чи приймати. Дружини ще більше не знають. І ця невідомість їх губить. На війну не пішов один хлопець. Не пішов чоловік, син. З ним пішла вся його сім'я. Дружина чи мама? Дружина і діти, мама і батько, і сестра. Вони разом воювали, тільки фронти в них різні. Він там з побратимами і має підтримку від побратим, а дружина дуже часто сама. Тетяна Куліковська, ЮА «Карпати».